Міжнародний валютний фонд має визначитись найближчим часом, чи видавати кредит Україні в найближчі кілька років. Перший транш в розмірі 1,9 мільярдів, можливо, надійде найближчим часом. Але що за це платить Україна? Ми тут сперечаємось і не сперечаємось, запитуємо, чи справді відповідають ті пункти, які розповсюджуються у ЗМІ, власне, перебувають в меморандумі, да, і вимоги Міжнародного валютного фонду. Чи це вимоги МВФ, чи це пропозиції уряду саме так, щоб отримати цей кредит? Так само є дискусія. Як ви вважаєте, те, що вже зроблено Україною, достатньо було для того, щоб отримати цей кредит? Чи ми повинні й далі рухатися, і МВФ справді пропонує, оптимізуючи певні галузі життя, наш покращити економічний стан для того, щоб ми були начебто платоспроможними? Зрозуміло, що Міжнародний валютний фонд прийме рішення про виділення чергового кредиту для України. Чим за це платить Україна? Своєю незалежністю. Тому що політика Міжнародного валютного фонду – це політика колонізації України. Ну це ж очевидно, як те, що ми зараз з вами про це говоримо. Тому що покажіть мені хоч одну країну в світі, яка по лекалах, по програмі Міжнародного валютного фонду стала успішною. Це політика торгівлі сировиною, торгівлі землею. Подивіться, які вимоги нам виставляють. Землю продай, тарифи підніми, зарплати піднімати не можна. Для чого не можна піднімати зарплати? Та щоб наші кваліфіковані робочі кадри були донорами для інших економік, а не піднімали свою економіку. От чому вимога не піднімати зарплати. Щоб людина, яка не може працювати на копійчану зарплату, щоб вони поїхали, піднімали економіку Польщі і всіх інших країн, Канади, і багатьох-багатьох інших країн, які посилають сюди літаки за нашими заробітчанами. Он у Польщу відправили 2 літаки. Тому що кожна країна цінує наші кваліфіковані кадри, і лише Україна не цінує своїх людей. І проводить таку політику, яка фактично виганяє українців із рідного дому, прирікає на бідність в рідній країні і на безробіття. Оце і є політика Міжнародного валютного фонду. Цей кредит, який береться, це ж програма стендбай. Це виключно для того, щоб погасити попередньо взяті кредити. Ми не можемо направити його ні на нові робочі місця, ні на відновлення промисловості, ні на відновлення економічного потенціалу країни. Тобто без радикальної зміни економічної політики ми приречені й далі брати нові кредити для того, щоб повертати старі. Наша команда радикальної партії категоричні противники цієї політики, тому що ця політика не дає майбутнього для країни, не дає світло в кінці тунеля і, головне, не дасть можливість подолати бідність. Без створення нових робочих місць, без збільшення зарплат, без відновлення економіки країни неможливо подолати бідність, хто б не був президентом. Зеленський, Ляшко подолає, тому що я зміню цю політику, як Ердоган у Турції. Коли він прийшов до влади, Турція була в шовках, як в боргах. І була винна в основному Міжнародному валютному фонду. А потім... Вони відмовилися від співпраці з Міжнародним валютним фондом, вони відновили своє виробництво, свою економіку. Турецькі товари продаються по всьому світу. Сьогодні Турція не винна ні копійки Міжнародному валютному фонду. Чому? Тому що скрізь, на кожному повороті лежать турецькі або китайські товари. Тому вони сильні. Тому що наша сила так само повинна бути у виробництві, щоб по всьому світу продавались наш товар. А не наші люди, наша земля, наш ліс безбожно вирізають наші ресурси. А ще Ердоган з Путіним побудували турецькі потіки. Хочуть газ разом качати. В них така... Восточні люди – це дуже люди такі цікаві. Це політика багатовекторна. Турція – це особлива країна, яка на перетині Сходу і Заходу. І Ердоган виключно працює в національних інтересах Турції. Він підтримує нас проти окупації російського Криму. Вони купують у росіян комплекси С-400, вони купують в американців там літаки, вони ще щось купують. Тобто отак повинна робити і Україна. Виключно відстоювати національні інтереси, а не намагатися комусь догодити, на Сході чи на Заході. Тому що нікому не догодимо, а залишимося завжди крайніми. І будемо платити власним суверенітетом і власною економікою, де фактично Україну перетворили на ринок, куди звозять імпортний хлам. Замість того, щоб відновлювати власне виробництво тут в країні, давати нашим людям можливість заробляти, а не їздити на заробітки по закордонах.